летіла ластівочка, стала собі щебетати. Зима радує нас святами. Це улюблені свята новорічно-різдвяного циклу, які чекають і люблять через прикрашену ялинку, можливості поколядувати, побачити вертепи. У затишному святково-прикрашеному залі міського центру надання соціальних послуг «Родина» відбувся вечір відпочинку для своїх підопічних. Святковий настрій підтримали і самі підопічні, співаючи колядки. Імя рожденому Богу покліндаймо. Слава Вовишніх, слава Вовишніх йому заспіваємо. Христос родився, воплотився, ангели співають, пастирі грають, поклони вітають, чудо повідають. Бабу слава, роса з неба пала, роса з неба пала, роса з неба пала, Ісуса скупала. Роса з неба пала, роса з неба пала, Ісуса скупала. Слава Богу! Хочу привітати вас з прийдешнім новим роком. Хочу побажати вам добра, здоров'я, благополуччя. Цей рік таїть багато таємниць та загадок. І я бажаю нашим подільчанам, а ми з вами подільчани, так? Щоб побільше у нас було приємних несподіванок, приємних моментів, посмішок і всього самого-самого доброго. Час промайнув швидко і непомітно. Всі, хто побував на святковому заході, отримали безліч задоволення та гарного настрою. В теперішніх карантинних умовах свята підопічним важко організувати так, як колись було. Ми запрошували гості, ми запрошували гурти, ми запрошували діток, садочків, шкіл. На сьогоднішній день це неможливо. Але свята, настрій і все рівно якусь нотку позитива цим людям похилого віку ми хочемо додати. Ми це робимо своїми штатними співробітниками. Маланка, Василь, всіх, кого ви бачили передітих людей, це наші штатні співробітники. Водій, електрик, ванниця. Вони молодці, вони самі проявили ініціативу, і це уже далеко не перший раз ми це робимо, ці свята, саме нашими співробітниками, які перевірені, які здоровенькі, яких знають наші підопічні. Святковий настрій та позитивну енергію співробітники перенесли у деякі підрозділи свого центру. Співали щедрівки, посівали та вітали зі старим новим роком. Користуючись нагодою, я вітаю наших подільчан з наступившим Новим роком, з Василем, з Маланкою, Різдвом Христовим. Я бажаю добра, благополуччя, тепла, посмішок, всього самого позитивного. Святом вас!